8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Двоє українських військових загинули, 4 поранено на Донбасі минулої доби. Російські окупанти застосували гради. Близько 9 вечора з реактивної установки вдарили по околицях Авдіївки під Донецьком. Загалом за добу 66 ворожих атак. Бойовики пускали в хід артилерію та важкі міномети. Активні бойові дії тривали на всіх напрямках. Найгарячіше було на Донецькому, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Морські піхотинці провели навчання неподалік лінії розмежування. Участь у маневрах взяли 500 військовослужбовців. Бійці, зокрема, долали спеціальну смугу перешкод, яку створили на основі досвіду в боях на Сході. Цей норматив стане єдиним стандартом для всіх підрозділів морської піхоти. Бійці військово-морських сил боронять рубежі на Приазов'ї. У Запоріжжі звільнили від кримінальної відповідальності колишнього бойовика. 58-річного чоловіка відпустив суд. Чому і що змусило запоріжця спочатку піти в бойовики, а потім повернутися? Дивіться далі. Вдома цей чоловік не був 4 роки. До лав незаконного збройного формування вступив із перших днів війни на Донбасі. Залишивши усе, поїхав у Слов'янськ. Ну, а там тоді було любопитне особливо, тобто, ну, там, конкретно там, жінки, діти по посадкам ловили танки. Тобто, ну, мені було цікаво подивитися, я поїхав. От така цікавість привела чоловіка до лав Спарти. Потім були інші бандформування та кілька років військового вишколу в окупованому Криму. У Севастополі тамтешні козачки вчили стріляти. Та згодом у Володимира із окупантами виникли ідеологічні суперечності. Я з самого початку говорив, і в Криму я їм говорив, і мост ви віддадіть, і нікуди ви не дінетесь. Для того, щоб знаходитися серед крокодилів, треба бути крокодилом. Понимаєте? А якщо ви не крокодил, то ну, тоді ви там не знаходитесь. Коли ж знову потрапив до Донецька, каже, прозрів. Володимир кинув зброю та цієї весни повернувся в Запоріжжя. Він добровільно звернувся до органів СБУ та повідомив про свої дії, а також допоміг слідству у розслідуванні низки інших злочинів. Слідство довело, у бойових діях чоловік участі не брав, лише чергував на блокпостах. Тож в рамках програми СБУ «На тебе чекають вдома» суд виніс вердикт. Вас звільнено від кримінальної відповідальності, провадження у справі закрите. На Запоріжжі це перший бойовик, якого звільнили від відповідальності. Загалом в Україні таких вже понад 300. Дійсно, ця програма працює, тебе чекає додому, а не до тюрми, скажімо так. На цьому прикладі побачили, що особи дійсно звільняються від кримінальної відповідальності. Що Володимир робитиме у мирному житті, ще не вирішив, але запевняє, що світогляд його докорінно змінився. На його сорочці з'явився маленький тризуб. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя. В Україні почала роботу місія Міжнародного валютного фонду. Експерти працюватимуть 5 днів. Київ сподівається на надходження 1 900 000 000 доларів від МВФ уже в червні. Одна з принципових вимог міжнародних кредиторів – створення антикорупційного суду. Нагадаю, під час попереднього квітневого візиту представники МВФ, зокрема, відзначили певний прогрес Києва в стабілізації економіки. Не зволікати з прийняттям закону про створення антикорупційного суду закликав українських парламентарів прем'єр. Володимир Гройсман упевнений, що закон необхідно ухвалити до літа, а далі уряд зробить усе, аби ця вкрай необхідна структура запрацювала. Гройсман додав, що якщо суд визнають у світі, інвестори зрозуміють, в Україні борються з корупцією. Важливе, ключове значення для, в тому числі, економіки і зростання інвестицій – це створення незалежного антикорупційного суду. Прошу народних депутатів максимально швидко розглянути цей законопроект, який був ухвалений в першому читанні, для того, щоб направити його в парламент для остаточного розгляду і ухвалення. Комітет Європарламенту з міжнародних справ підтримав нову програму макрофінансової допомоги Україні. Про це повідомив міністр фінансів Олександр Данилюк на своїй сторінці у Фейсбуці. Загальна сума допомоги – 1 мільярд євро. Водночас у Європарламенті озвучили і умови. Це проведення реформ. Зокрема, склад Центральної виборчої комісії має бути збалансованим. Проголосувати за це рішення мають ще в Комітеті Європарламенту з питань міжнародної торгівлі. Потім потрібна буде згода Ради ЄС. Черговий комунальний скандал у Смілі на Черкащині. Уже другий тиждень воду у місті подають за суворим графіком. Містяни обурені, але водоканал просить їх ще потерпіти. Скільки, з'ясовував Станіслав Кухарчук.
За тоненьким струменем води з крану Тетяна Тимофіївна звіряє годинник. Рівно о 10 ранку воду в Смілі відключають. Уже другий тиждень місто живе за графіком 5 годин зранку, стільки ж увечері. На день пенсіонерка робить запаси у відрах, каструлях, тазиках. Неудобства, дуже великі неудобства. Води немає, це ще той те. Це ще хорошо, що дітей маленьких немає. Від таких перебоїв з холодною водою 80-тисячне місто страждає другий рік. Гарячої ж у Смілі немає з добрий десяток років, каже голова ОСББ. У травні минулого року, нагадує жінка, воду давали за таким же графіком. Тоді водоканал пояснював це зношеністю насосів і трубопроводів. Устаткування комунальники так і не замінили, зате підвищили тариф майже на 6 гривень. 27 гривень куб. Діло в тому, що при такому тарифі, я так думаю, вода повинна подаватися як положено цілодобово. Через перебої водоканал зобов'язаний був перерахувати жителям плату за воду. Втім, цього не зробив. Люди побоюються, що й зараз гроші їм не повернуть. Подача води за графіком – це внутрішнє розпорядження підприємства. Смілянський міськвиконком голосувати за нього не захотів. У водоканалі рішення пояснюють так. У нас просто-напросто не вистачає води, подавати її повністю. А якщо ми будемо подавати і чекати, що вода у нас уйде, ми за воздушним системою, то ремонт ми будемо робити місяць і півтора. І погорять всі наші насоси. У мерії ж обіцяють, за два тижні перебоїв з водою не буде. Роботи із заміни 10 насосів вже почали. Хоча зізнаються, проблеми це не вирішить. Сьогодні на нараді ЖКХ було сказано, що вони поміняють двигуни. І вода буде подаватися, знову ж таки, в тому режимі днем, але вночі її не буде. Для того, щоб вона була і вночі, треба велику модернізацію зробити. За попередніми підрахунками, повна модернізація обійдеться водоканалу майже в 10 мільйонів гривень. А таких грошей ні у підприємства, ні у міста поки що немає. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область. 9 нелегалів затримали прикордонники на Закарпатті. 8 в'єтнамців прямували до Словаччини. Порушників затримали неподалік населеного пункту Великий Березний. При собі вони не мали жодних документів. Ще одного чоловіка, громадянина Узбекистану, який прямував до Польщі, затримали за 15 метрів від кордону. За словами порушників, вони намагалися дістатися країн Євросоюзу у пошуках кращого життя. Скрипку Страдіварі та предмети антикваріату 18-20 століття намагався вивезти з України громадянин Молдови. У пункті пропуску Бачівськ прикордонники сумського загону затримали чоловіка, який прямував до Росії. Під час огляду автівки правоохоронці знайшли у салоні ікону 19 століття, 300-річну скрипку великого майстра, рідкісні книги та банкноти часів Російської імперії. Наразі все вилучили, а на порушника склали адмінпротокол. Ізраїль завдав авіаударів по позиціях Хамасу в секторі Гази. За повідомленням армії оборони, Ізраїлю знищено 7 об'єктів військової інфраструктури, серед них і ті, де виготовляли зброю. Атака ізраїльських ВПС стала відповіддю на напади палестинських бойовиків протягом доби та обстріл прикордонного міста Здерот. Тоді ніхто не постраждав, утім було пошкоджено кілька будинків. Нагадаю, цього тижня внаслідок сутичок ізраїльських військових із палестинцями загинуло 58 арабів, майже 2500 травмованих. Сенат США офіційно підтримав висновки спецслужб про втручання Росії в американські вибори 2016 року. Про це йдеться в спільній заяві сенаторів Річарда Бера і Марка Ворнера. Вони наголосили, що Кремль діяв широкомасштабно, щоб перешкодити Гіларі Клінтон та допомогти Дональду Трампу стати президентом США. За даними розвідки, вказівки щодо цього надав особисто Путін. У Китаї успішно запустили першу для країни комерційну ракету. На її виробництво пішов рік. Така ракета здатна доправити вантаж на орбіту на відстань до 800 кілометрів від Землі. Представники компанії-виробника заявили, щороку планують збирати 30 таких ракет. Загалом же цьогоріч Китай має намір запустити в космос 40 ракет-носіїв. 6,5 мільйонів доларів торгували на Женевському аукціоні за унікальний білий діамант. Коштовний камінь овальної форми завбільшки понад 50 каратів. За право придбати ювелірного велетня змагалися кілька покупців. Імені власника традиційно не розголошують. Ще один дорогий лот – жовтий діамант за 20 каратів пішов із молотка за майже 5,5 мільйонів доларів. Як розвиватимуться події, розкажу о 9 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.